Зараз аварійні бригади «Лео» працюють у штатному режимі. Пояснюють це тим, що кількість аварій не перевищує норму. Хоча побоюються, у разі подовження морозів та посиленого вітру ситуація може погіршитись. Звісно, у нас основний біч – це вітер. Вітер, мокрий сніг, наліпання. Якщо доволі продовжительне час буде у нас сильний вітер, температура около нуля і зі снігопадами, то, звісно, роботи буде побільше, ніж зараз. Також енергетики нарікають на котельні центрального опалювання. Коли батареї холодні, люди вмикають електричні обігрівачі, а це перевантажує електромережу. Адже кожна домівка чи квартира має певний ліміт споживання електрики. Так як цією зимою ми спостерігаємо останні 2-3 тижні екстремально низькі температури, які, власне, і не були розраховані на такі режими, багато потребителі не вистачає їм достатньо тепла від центральних котелен і використовують обогріватели, які при проєктуванні будинків і проєктуванні сітей к цим будинкам не були розраховані, тому іноді ми маємо якісь локальні повреження. Або тепло, або світло. Перед таким вибором луганчани стоятимуть до тих пір, поки енергетики не переоснастять свою систему. Але таких мільйонів у їхньому кошторисі не передбачено. Наталя Малярчук, Олексій Мовсисян, події.